на годиннику 8 ранку. Ми продовжуємо інформувати вас про події, що відбулися в нашому місті та області. Я Ольга Бережна, вітаю вас. Миколаївська область увійшла до переліку найбільш відвідуваних регіонів серед українців влітку 2017 року. Про це повідомило Міністерство економічного розвитку і торгівлі України. Влітку 2017 року туристи, які раніше віддавали перевагу відпочинку у Криму, розділилися між регіонами України і частково вибирали закордонні курорти. Лідерами та за обсягом туристичних відвідувань в літній сезон минулого року стали Одеська, Херсонська, Запорізька, Львівська, Івано-Франківська і Миколаївська області. Найпопулярнішим регіоном України внутрішнього туризму у 2017 році була Київська область через найбільшу концентрацію бізнесу, ділових та історико-культурних ресурсів. У Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України зазначили, що внутрішній туризм в Україні розвивається швидкими темпами, тому що не у всіх громадян є фінансова можливість для подорожей за кордон. Одночасно серед українців зростає патріотизм. І до інших подій. 36 освітян з Донецької, Миколаївської та Тернопільської областей отримали сертифікати тренінгу з інклюзивної освіти. Це п'ятий спеціалізований тренінг, котрий проводився у Запорізькій області. А вона є пілотною щодо впровадження інклюзивної освіти. Тренінг для освітян проводили на базі Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії. Вже три дні підряд ми працюємо в Запорізькій області, беремо участь у тренінгу саме з питань впровадження інклюзивної освіти у закладах загальної середньої освіти, дошкільної освіти. Це одне із найактуальніших питань, яке сьогодні є, і воно вже випливало дуже давно. У нас діти такі навчаються в закладах в Миколаївській області, взагалі в усій Україні, але саме головне те, що ми сьогодні шукаємо шляхи якісного вирішення питання впровадження даного інклюзивного навчання дітей з особливими освітніми потребами. Ми відвідали досить багато інклюзивних закладів, де саме навчаються діти з особливими освітніми потребами. Ми побачили, який сформований алгоритм і досить дієвий алгоритм, саме як працювати з дітьми з особливими освітніми потребами. Ми збагатилися знаннями, ми побачили, як потрібно облаштовувати інклюзивно-ресурсні центри. Приїхавши на місце своєї роботи, я буду брати участь в проведенні тренінгів, навчати інших людей. Тому дуже багато корисного, дуже багато нового. І я хочу сказати, що в Донецькій області вже впроваджується інклюзивне навчання. Дуже багато вже зроблено. І ми запалилися, ще більше це будемо виконувати, бо робити дуже багато. Перші тренінги провели у березні 2018-го. До кінця року планують завершити навчання освітян з усіх регіонів України. Ми проводимо вже п'ятий тренінг. За 18-й рік ми почали з березня місяця, от у нас вже п'ятий. По три області, по 12 чоловік з кожної області. Це обов'язково представники департаментів, інститутів післядипломної педагогічної освіти, це керівники ЕРЦ, це директори шкіл. Тобто це ті фахові люди, які впроваджують активно, які можуть навчати, і від яких залежить і управлінська діяльність, і організаційна діяльність щодо впровадження освітнього інклюзивного середовища. Ми не просто показуємо, розумієте? Наше завдання не показати, наше завдання запалити. Наше завдання – створити регіональну команду. Наше завдання – навчити тренерів працювати з людьми, працювати з запереченнями, проводити інформаційну кампанію, проводити такі тренінги, бачити, знати, аналізувати, працювати з батьками. Взагалі, ми, щоб люди побачили, як вона організаційна і управлінська працює, оця модель впровадження інклюзивного освіти. У бюджеті Миколаєва заклали 2 мільйони гривень на створення двох центрів інклюзивної освіти. Ці гроші передбачені у поправках до бюджету, затверджених на сесії Миколаївської міської ради. Презентуючи депутатам правки до бюджету, міський голова Миколаєва Олександр Сінкевич повідомив, що кошти будуть спрямовані на ремонт і закупівлю спеціального обладнання. Крім того, за умови співфінансування з державного бюджету у рамках проєкту «Нова українська школа» надається ще 3,9 мільйони.
мільйона гривень. На цьому випуск завершено. Слідкуйте разом із нами за подіями у нашому місті та області і зустрінемось менш ніж за півгодини.